Останні, хто приймав у себе міського голову, були мешканці центральної частини Бердичева. В актовій залі 15-ї школи Василь Мазур звітував про здобутки та особливу увагу звертав на те, що стосувалося саме даного мікрорайону. На вулиці Леніна, поблизу міської лікарні та у районі м'ясокомбінату, на одних із найнебезпечніших ділянках дороги встановили відбійники та два комплекти світлофорів. Один модернізовано для людей із слабким зором. У 2009-му було продано об'єкт незавершеного будівництва критого ринку. У результаті до міського бюджету надійшло більше 50% від вартості. Ці кошти є на рахунку, запевняє міський голова. От тільки користуватися ними не могли через неприйнятий державою бюджет. Оскільки 27 квітня його прийняли, кошти направлять на добудову фільтрувальної станції. До цього на об'єкті у кредит працювало бердичівське підприємство. До осені споруду планують завершити. Гостро стоїть проблема боргу тепломережі за газопостачання у 20 мільйонів гривень, наголосив Василь Мазур. Він звернувся до усіх бердичівлян із проханням вчасно сплачувати комунальні послуги, що значно поліпшить ситуацію. Як і годиться на подібних зустрічах, мешканці мали змогу звернутися до міського голови зі своїми проблемами. У під'їзд будинку Поворовського 15/4 неможливо зайти, нарікають мешканці. Не прибрано, скрізь бруд. Усе залежить від людей, говорить Василь Мазур. Зайдеш в один під'їзд – чистота і порядок, в інший – немає слів. Перш за все, потрібно звернути увагу на культуру людей. Якщо її немає, то насадити неможливо. Мешканці колишніх будинків солодової компанії виступили із питанням, що турбує їх ось уже кілька років. Їх декілька будинків, які потребують ремонту фасадів, покраски. Ну стидно, вже більше 30 років там щітки вони не мали. Двоповерхові. Один хазяїн розовий колір красить, другий зелений, третій оранжевий. І виходить страшне. Єдине підприємство, що передало будинки у нормальному стані, це завод «Прогрес», зазначив Василь Мазур. Мешканці будинків Солодового запропонували своє вирішення проблеми. Кошти зберуть з усіх квартир, справа за технікою. Питання узгодили на місці разом із начальником приватного підприємства «Ваш добробут». Одразу на зустрічі міський голова разом із заступником вирішили дещо змінити роботу встановлених світлофорів. Ті починатимуть працювати о 7 годині ранку. Це буде зручно і для пішоходів, і для водіїв. А вже найближчим часом на прохання людей заасфальтують тротуари по вулиці Сестер Сломницьких. Взагалі, каже міський голова, думати потрібно не лише про сьогодення, а й про майбутнє. Куди вкладати кошти, що ремонтувати чи будувати – питання не з легких, але вирішувати його потрібно з точки зору прибутків та надходжень до бюджету. Ми постаралися, щоб це наше поточне життя і якась перспектива міста вона була ув'язана, і щоб ми не тільки поточні якісь проблеми вирішували, а трошки дивилися наперед. Місто – це наш спільний дім. Давайте будемо спільними зусиллями наводити в ньому порядок. Потихеньку, по чуть-чуть. Директор 15-ї школи Ванда Івасюк від імені усіх мешканців мікрорайону подякувала міському голові за допомогу та підтримку їхнього освітнього закладу. Саме завдяки нього ось ця зала зроблена, туалети, кабінети, ми отримали комп'ютери, ми отримали багато електроприладів для нашої кухні, де харчуються ваші дітки. І створення комфортних умов дало можливість нам війти в 100 кращих шкіл України за свою роботу, зайняти перше місце в зовнішньому тестуванні у місті. Завдяки подібним зустрічам міське керівництво стає ближчим до людей і намагається побачити проблеми очима мешканців, вважають обидві сторони. І бердичівляни, і представники влади сподіваються, що, як і у попередні роки, звітування та обговорення нагальних питань принесуть свої плоди.